У самому центрі Європи є казковий край лісів, садів, виноградників, дивовижно мальовничих гір і полонин та цілющих джерел. Це Закарпаття. Як і багато років тому, Закарпаття і сьогодні є одним з найбільш цікавих куточків України, де ви зможете не тільки чудово відпочити і познайомитися з самобутньою історією та культурою, але і відновити своє здоров'я. В одному з таких чудових куточків Закарпаття, біля підніжжя Чорної гори, у передмісті затишного міста Виноградів, розташований багатопрофільний санаторій «Теплиця», де у будь-яку пору року на вас чекає домашній затишок, сучасний комфорт та гостинний прийом з відкритим серцем і душею. Основний природно-лікувальний фактор санаторію – термальні та мінеральні води. Термальна вода, яка видобувається майже з кілометрової глибини і має температуру 39 градусів, відноситься до типу хлорідно-натрієвих високомінералізованих розсолів. Мінеральна вода за своїми фізико-хімічними властивостями відноситься до типу гідрокарбонатних слабомінералізованих вод. З метою отримання оптимального складу води для проведення бальнеопроцедур науковцями Одеського науково-дослідного інституту медичної реабілітації та курортології було проведено змішання мінеральної та термальної вод. Змішана вода отримала назву «Мінеральна лікувальна вода теплиця». В сучасній медицині відомо, що хлоридно-натрієві води позитивно впливають на функціональний стан центральної нервової системи, викликають імунологічний перестрій організму, значно змінюють течію обмінних процесів. Виявлено знеболювальний та протизапальний їх ефект у хворих з ураженням суглобів. Також вони позитивно впливають на функціональний стан серцево-судинної системи у хворих з нейроциркуляторною дистонією гіпотонічного типу, артеріальною гіпертонією, ревматичними пороками серця. Тому мінеральна лікувальна вода «Теплиця» має широкий спектр показань при лікуванні захворювань опорно-рухового апарату, серцево-судинної та периферійної нервової систем, а також неспецифічних захворювань верхніх дихальних шляхів. В санаторії «Теплиця» застосовуються сучасні методи діагностики та лікування. Бальнеологічний центр санаторію включає в себе відкритий плавальний басейн з підігрівом, плавальний басейн з мінеральною водою, лікувальні басейни з термальною водою, гідроаеромасажні ванни, термальні ванни, загальні і локальні для верхніх та нижніх кінцівок, вібромасажні ванни, перлинні ванни, висхідні і циркулярні душі, душ Шарко. Фізіотерапевтичне відділення санаторію має обладнані сучасною медичною технікою масажний кабінет та зал лікувальної фізкультури, озокерітне відділення, кабінети електро- та світолікування. В санаторії «Теплиця» створено всі умови для того, щоб ви почували себе зручно. Двокімнатні фінські будиночки, двомісні та одномісні номери з телевізорами, холодильниками та кондиціонерами. Завдяки тому, що санаторій має власну систему водопостачання та опалення, гаряча та холодна вода подається в номери цілодобово. В їдальні санаторію ви зможете оцінити майстерність місцевих кухарів, які приготують для вас не тільки національні закарпатські страви, але і різноманітне дієтичне меню. Відродивши санаторій з такою теплою назвою, ми сподіваємося, що люди, які приїжджають сюди, повезуть з собою не лише здоров'я, але й любов до цього дивного краю. Виноградівщина подарує вам приємне дозвілля та незабутні враження. На території району знаходяться два флористичні заповідники загальнодержавного значення – Чорна гора та Юлівецька гора, де зростають рідкісні цінні дерева, а також цінні трав'янисті рослини. Серед архітектурних та історичних пам'яток району – Виноградівський замок Канків 11-16 століття, руїни якого видніються серед виноградників на скелях Чорної гори. Королівський замок 12-17 століття в селищі Королево, розташований на крутій скелі висотою 40 метрів. Костьол Вознесіння 13-15 століття в місті Виноградові, костьол та монастир францисканців 15 століття, палац Перені 16-18 століття, відкритий музей народної архітектури та побуту,
пам'ятка дерев'яної архітектури Успенська церква в Новоселиці 17 століття. І не забувайте про велику кількість винних підвалів, де ви зможете продегустувати вина, що за своїм смаком не поступаються відомим європейським марочним винам. Цілюще повітря, сповнене ароматом лісу, лікувальна мінеральна вода з карпатських джерел, мальовничий краєвид, сучасні побутові умови та медична база, кваліфікований медичний персонал, висока культура обслуговування в санаторії «Теплиця» забезпечить вам повноцінний відпочинок та відновлення здоров'я, поверне бадьорість та радість життя. Чекаємо на вас!